Добрый день! Включаем камеры. Рада всіх вас бачити. Так, записуємо. Тема кути. Значить, прильот у нас був в школу і куди ж одразу лупанули, лупанули по їдальні наші. Це кабінет директора. Не знаю чому, але туди ніхто потрапити не може. Чого вони заставили, як, що, не знаю. Через вікно там столами підперто. Ну, в общем, небезпечно сюди без саперів лізти. Ну, а це мій рідненький. Нет математики. Он уже тут хтось хазяйнував, бачу, бо вже хтось приміряв душі. Ну, а ось це я писала. 1 вересня приходила, туди зустрічала. Ну, а це щось. Надпис. Той, що Русня нам залишила. Ну, я розумію, там дома розбудуть. Школа ненавиджу, я їх просто ненавиджу. Це у нас же ж є вчителі нашої школи, які залишились без роботи, просто без роботи. Я їх скучаю. Хто на біржі стоїть, хто просто, як випробуюсь. Ну, я вам скажу, що я оптиміст. Я все-таки настроєна. Хай школи, може, і не буде. Я думаю, що як війна закінчиться, то все буде. Самі ми